Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про діяльність учасників молодіжного театру та прем'єри вересня. В гостях нашої студії – заслужений діяч мистецтв України, виконуючий обов'язки директора, художнього керівника Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Віталій Денисенко. Вітаю вас! Також керівниця літературно-драматургічної частини Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Марія Максякова. Заслужений артист України Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Ігор Титов. Вітаю вас. Вітаємо. Пане Віталію, бачились з вами місяці три тому, казали, що готуємось, кропітка робота триває, війна трішки заважає, але ми працюємо. Як зараз? Цим, що змінилось за цей період? Чи складно зараз? Чи не роз'їхалися актори? Можливо, є ті, які повернулись? Що зараз, над чим працюєте? Ну, практично, щоб так, якось кардинально з тих пір нічого не змінилося. Ми як працювали, так і працюємо. Доволі стабільно, постійно і так далі. Як займалися якоюсь благодійною діяльністю, так і займаємось. Так як випускали вистави, так і випускають. Я просто таку загальну характеристику дати, більш конкретно розкажуть мої колеги. Але, скажімо, в цьому році ми вже зіграли дві прем'єри, які користуються попитом у глядача. Зараз ми готуємо третю прем'єру. Якраз буде відкриття театрального сезону 29 вересня. Це буде вистава «Любов у стилі барокко» Ярослава Стельмаха. І готуємо новорічну казку і загалом цілу новорічну кампанію, яка розпочнеться раніше, але про це конкретніше розповість Маша. Так що робота як йшла, так і йде. Незважаючи на всі ці реалії, які є, що стосується людей, так, у нас декілька чоловік зараз у лавах ЗСУ, які захищають нас, і це є такий факт, і є люди, які виїхали за кордон. Це складає якісь такі тимчасові складності, але загалом ми продовжуємо таку нормальну, плідну роботу. Я думаю, що так і будемо продовжувати. Чи не заважають сигнали тривоги підготовкам, виставам, проведенню? Які ваші дії? Наскільки це складно? Трошки заважають, куди діти. Як усім, психологічно. В якісь моменти ми зупиняємо роботу, але ви ж бачите, як усі, ми до цього вже звикли, як українці майже... стійкий народ, да, влаштовуються. Як до норми. Це спочатку було страшно і зараз страшно, коли там бомблять, але а що робити? Таке життя. Ми впевнені, що це. Якщо ми зараз отут в тилу тим хлопцям, які там. Їм набагато складніше, тому нам жалітися на те, що якось складно, краще не треба. Ми повинні робити свою справу і робити її добре. І ми намагаємося це робити. До речі, ви зазначили про психологічний аспект, так? Актор, коли вже вживається в роль, він вже розкритий, він вже грає на глядача, і тут переривається, от ступор переривається так, там, в зв'язку з вибухами або повітряною тривогою. Як далі? Який лайфхак спрацювати, щоб вийти з цього положення? Ну, це скоріше питання до актора. Я б сказав, тут йдеться про високу ступінь професіоналізму. Коли у різних умовах, а скільки було ситуацій, ще, скажімо, до війни, про якісь особисті у актора неприємності в житті, або навіть коли є якась там смерть близької людини, а йому треба грати виставу ввечері, і я сам був свідком цього, дуже багато людей виходили, грали комедію. Я зараз не буду приводити конкретні приклади, але це було, і вони це грали, і глядач цього не помічав. Така професія, що робить? І я думаю, що десь такий момент спрацьовує зараз.
Так, пане Ігор, хотів зазначити. Так, гадаю, так, я вдихнув вже. Так. Дійсно, такі ситуації бувають, коли під час вистави звучить повітряна тривога. Так, ми зупиняємо виставу, просимо всіх зберігати спокій, там спуститись до бомбосховища. Проходить, якщо недовго, да, триває ця тривога, то глядачі там повертаються до залу. І розумієте, що вистава – це, ну, діалог. Всі це розуміють, що діалог актора з глядачем. Тому іноді таке буває, що ми нагадуємо, що було до того, як у першій частині. А зараз ми будемо продовжувати. Ну, такі жарти теж приміняємо до цього, стосовно цього. А ви от як актор, як ви виходите з цього положення? Ну, це все одно якось стрес, воно відображається на вашому стані. Можливо, там слова якісь забули, щось. Які лайфхаки маєте? Досвід. Це наша головна якість. Досвід, професіоналізм. Так, да. Пане Ігоре, ми знаємо, що ви брали участь у міжнародному фестивалі. Розкажіть про нього, як ви туди потрапили, що ви там представляли. Дякую, да. Так, дійсно, я мав змогу нещодавно перебувати на міжнародному театральному фестивалі у місті Бакеу у країні Румунія. Дякую нашому керівництву за те, що допомогли з, ну, деякими документами, бо зараз, ну, ви знаєте, що дуже там складно так перетинати кордон, так, але, ну, все це як закону, тому я подали заявку, так, і потім я отримав запрошення і офіційно виїхав на цей фестиваль. От, ну, головне, що знов-таки було багато вражень, тобто за чим їхати, за враженнями, так, враженнями, показати себе, подивитись на те, як працюють в сусідній країні, в якій ніколи не був, і як взагалі там це все відбувається. От, тому, ну, вражень багато, я можу там казати довго, насправді. Що це за фестиваль? Що там було представлено? Які країни, які міста? Ну, багато. Вони, в них такий досвід, що вони... Ну, Румунія – це само собою, там з різних міст було, там зі столиці, з Бухаресту, так, з маленьких якихось там місць. Але вони кожного року запрошують з якоїсь іншої країни, ну, якогось представника. Тобто на цей рік от була Україна. От. Тому, ну, я був один з України і взагалі, тобто була тільки Румунія і Україна. От. Тому вони дивились на мене, я дивився на їх і, ну, як... Вони дуже вразили, дуже сподобались. Я дивився декілька вистав на цьому фестивалі. От, і отримав, ну, величезний досвід, я б так навіть сказав. Так, це такий, ну, своєобразний майстер-клас. Ви один представляли Україну, як на вас реагували? Про що говорили? Можливо, там на полі війни щось, якусь тему таку підіймали, можливо, підтримку якусь свою висловлювали? Так, дійсно, багато було розмов про те, що відбувається в Україні, про війну дуже багато було. Після, наприклад, вистави була така невеличка прес-конференція, де багато саме їхніх ЗМІ питали, як змінився театр під час війни, да, як драматургія там міняється. Тобто, ну, було дуже багато питань. У повсякденному побуті теж були, як ви там знаходитесь. Ну, ми там були вдвох, до речі, ну, я зі своїм саунд-інженером, як зараз модно казати. От. Тому ми намагались, складно було спілкуватись, тому що, на жаль, ми могли порозумітись тільки російською мовою, і то одна людина звідти її розуміла. От. Тому ми так спробували спілкуватись, нас переводили, перекладали. От. Багато було питань, так, ми розказували все, що мали змогу, як розказати, все, що турбує нас. І вони все це знають, вони співчувають нам, так, і, наскільки я знаю, там в політичному плані намагаються нам допомагати. Що ви для себе почерпнули, можливо, якийсь певний досвід взяли, яким можете поділитись з іншими акторами? Величезний досвід, ви знаєте. Я скажу так, що румунські актори, вони дуже великі. Я чув такий вислів, що європейська театральна спільнота, вони дуже великі професіонали. Я це, ну, переконався в цьому. Тому що вони дуже під собою, знаєте, такий твердий ґрунт відчувають. Бо вони дуже якісь такі, як струни просто, як струни, натягнуті струни на гітарі. Вони такі стримані, вони дуже володіють словом. Не дивлячись на те, що я не розумію мову румунську, так, але деякі речі були настільки зрозумілі мені,
що потім я спілкувався, так, і казав, про що вистава, про це, так, так, то есть, дійсно. Тобто язик театру, він, ну, насправді, бачите, і не має якоїсь мови, це язик театру, будемо так надіятися. Тому вони мене вразили, так, сподіваюся, я їх теж. Дякую вам. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, про вашу сферу, так, про ви якісь гранти отримали. Що це за гранти і куди вони? Ми досить довго і плідно працювали над тим, щоб щоб наш театр нарешті розпочав свою грантову діяльність, оскільки наразі це дуже актуально, це додаткова можливість митцям отримати фінансування на якісь цікаві проекти. На жаль, своїми силами втілювати ці цікаві проекти, які нам хотілося, без належного фінансування ми не маємо такої змоги. Тому з декількох заявок от ми виграли грант від Українського культурного фонду на читку п'єси. Цей формат, він не новий. За останні роки, особливо під час війни, він отримав таке нове дихання, тому що зараз і Національна спілка театральних діячів дуже активно проводить по всій Україні подібні формати. Тому ми подавали заявку на читку п'єси «Зерносховище». Це для нас теж вже опрацьований матеріал, оскільки минулому році до Дня пам'яті жертв Голодомору ми міні-формат читки у себе в театрі втілили. Так, просто на запрошену аудиторію ми не продавали квитки, ми запросили небайдужих людей, кому ця тема була цікава, і якраз в День пам'яті жертв Голодомору ми зробили такий перформанс. В даному випадку вже маючи підкріплення Українського культурного фонду, ми переносимо цей формат на велику сцену, тому що минулий досвід був у фоє театру, зараз це буде на сцені. Плануємо все ж таки зробити не скорочений варіант, а зробити повну версію п'єси Наталії Ворожбит. І театралізувати. Так, для того, щоб і музичні, і візуальні ефекти, і світлові підкріпили ту атмосферу. Оскільки все ж таки чітка – це все одно не просто читання з листа, це має бути, ну так би мовити, аудіовистава, для того, щоб глядач не лише уявив собі, ну не просто голий текст, а й мав змогу уявити і емоції актора, герої, емоції героя, переживання. Тобто це буде просто такий сидяча вистава, так би мовити. Не завжди сидячий, я думав, так, не завжди піднімати. Сидяча, хтось може в емоціях і скочить. Акторське вже емоційне, акторське читання і режисерське вибудове. Ну, вже це вже від вас залежить, від Ігоря Івановича, як від режисера цієї чітки. Також ми, це відбудеться 25 жовтня, і це не просто так, тому що ми хочемо прив'язати цю чітку не лише до Дня пам'яті, хоча тут розліт майже в місяць, але і до Женевської конвенції, для того, щоб наголосити. Тому перед чіткою в нас ще буде така собі лекція про норми поводження з людиною, про права людини. Для того, щоб, як нас зараз, да, зараз трошки стерлося це розуміння, ніколи знову, але щоб все ж таки в нас, в суспільстві, було чітке розуміння власних прав, власних кордонів, і акцентувати на тому, що ми теж маємо все робити для того, щоб з нами не було такого поводження, як собі дозволяють зараз агресори. От, якось, щоб суспільство теж все ж таки зрозуміло, що треба вибудовувати і власні кордони, і кордони власної держави. Тому це, сподіваюся, що в нас вийде і буде такий дуже гарний, ну, перформанс і класний досвід. Бажаємо вам успіхів у цьому, дійсно. Також ми знаємо, що ви вже потихеньку готуєтесь до Нового року. Так, як звісно. Саме, розкажіть. Звісно, ми зараз взяли у постановку казку Яна Екхольма, зробили свою п'єсу. Режисер Олександр Варун буде ставити
казку, яка називається в оригіналі «Тутта Карлсон, перша та єдина», і Людовик XIV. Це така історія Ромео і Джульєти, але в тваринному світі. Це історія дружби курча та лисеня. Ось, і на фоні цього, як абсолютно два різних вида, хижак та пташечка, подружились, і які невзгоди вони зустрічають на власному шляху, як їм їхні представники їхнього виду не дають дружити. Ну, я думаю, що це буде дуже цікаво. Хочеться зробити таку яскраву, класну, дивовижну казку для того, щоб дітей все ж таки від оточуючого світу, від того жаху, в якому вони зараз психологічно перебувають, трошки дозволити їм поринути саме в красиву казку. Я розумію, що це не зовсім новорічна історія, але саме хотіли зробити акцент саме на казковості і на добрій історії дружби такої перевіреної часом. Ще хочу наголосити, що в цьому сезоні наша новорічна кампанія розпочнеться раніше, оскільки ми перевели, ну, ми вимушено змінили святкові дати, оскільки тепер в нас День Святого Миколая буде 6 грудня, тому до Дня Святого Миколая ми почнемо наші традиційні привітання від Святого Миколая та його помічників, і будуть свої новорічні історії. Ну, а вже ближче до 24 грудня розпочнеться сама новорічна кампанія, тобто яка буде спочатку приурочена до Різдва, ну і до Нового року. От, тому всіх глядачів запрошуємо завітати до нас у грудні. Буде цікаво. Дякуємо. Пане Віталій, як змінив... Так, да. Додайте. Ви хотіли додати? А, ну я просто кажу, не тільки грудня, на глядачів. Ми вже працюємо. Так. Уже йдуть вистави. Працюємо. Так що ми запрошуємо глядачів до нас уже зараз. А найближчим часом, саме 29 червня, я про це вже вересня, вибачаю, червня. Ну, літо, мені так хочеться туди повернутися. Так, вчера, да. З зими в літо да, одразу повернутися. 29-го, да, вже йдуть вистави. 29 вересня ми відкриваємо офіційно сезон. Це вистава Ярослава Стельмаха «Любов у стилі барокко». І я хочу запросити глядача на відкриття сезону і загалом цю виставу. Це теж вистава, якою просто хочеться дати глядачу якийсь такий заряд позитиву, відволікти його від буденних цих проблем і так далі, і все. Це така, в цій виставі, ну, театральність барокко поєднується з такою, з італійською комедією масок, комедію дель'арте. Я сподіваюся, що, ну, що це буде така дуже яскрава, дуже комедійна, пісенна, танцювальна вистава. Це таке майже шоу таке, на глядача, костюмовано і так далі. Тому я, ну, і тут будуть грати, ну, скажімо, на мій погляд, найкращі актори нашого театру. Жаль, що кількість дієвих осіб не вміщує всіх найкращих акторів, але тих, кого вмістила туди, значить, все так, значить, і які вже є улюбленцями глядачів, наскільки я знаю, тому я всіх запрошую на цю виставу. І загалом я запрошую всіх до театру «Скільки там у мене часу є», бо я от сижу, слухаю, думаю, що таке, значить, парижанин, да, або гість, скажімо, Парижу, нема таких, хто не був там на Ейфелевій вежі, там, або там римлянин, житель, гість Риму, він обов'язково був в Колізеї, там, я не знаю, лондонець, він там хоч раз постояв у послухах Біг Бен, да, припустимо, да. Дніпропетровець, або дніпровець, не був у Дніпропетровському академічному молодіжному театрі, що на Володимира Мономаха, це нонсенс. Ти не дніпровець, якщо не був в цьому театрі. Тому я всіх запрошую. Ви не уявляєте, скільки ви пропустили в своєму житті.
швиденько, хоча б раз ви повинні там побувати. Я лукавлю хоча б раз, бо я знаю, що той, хто хоча б раз буває в цьому театрі, стає його фанатом. Дійсно. Тому я запрошую всіх. Так, дякую. А я підкріплю, куди саме ми запрошуємо і на які вистави, тому що в нас є вистави і для дітей. Цими вихідними ви зможете побачити в суботу об 11-й виставу «Хто подолає дракона». Це дуже цікава історія, дитяча, яка підходить як для хлопчиків, так і для дівчаток, тому що там є і лицарі, там є історія кохання. Це просто комбо. В неділю зранку для дітей ви побачите лялькову казку «Адеш 5» або «Яйце». Ну, а вечірні наші вистави о 17-й годині. В суботу буде вистава «Далі після», де ви зможете побачити Ігоря Тітова в одній з головних ролей. А в неділю також о 17-й годині вас очікує кримінальна комедія «Мафія. Мокра справа». І це ще не все, тому що в нас тут буде дуже цікавий захід 13 вересня. Я думаю, Ігор розповість більш детальніше. Дякую, в Україні 8 вересня розпочинається театральний фестиваль «Мельпоменотаврі», який завжди проходив у Херсоні, міжнародний фестиваль, який навіть колись я і був ведучим його. От. Але ну, тепер він проходить в умовах війни, і кожен в своєму місті тепер показує, ну, кожен театр показує вистави, як і Драміком, як і Шевченко буде показувати. І саме ми показуємо 13 вересня о 19.00 виставу «Контрабас». Тому запрошуємо всіх поціновувачів і шанувальників театрального мистецтва. Приєднуйтесь, будь ласка, ми на вас чекаємо. Дякуємо, обов'язково. Нагадую, ми сьогодні говорили про діяльність учасників молодіжного театру та прем'єри вересня. В гостях нашої студії були заслужений діяч мистецтв України, виконуючий обов'язки директора художнього керівника Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Віталій Денисенко, керівниця літературно-драматургічної частини Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Марія Максякова та заслужений артист України Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Ігор Титов. Дякую вам, що завітали. Дякую. Дякую всім. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».